Мирне врегулювання війни Росії проти України – тема, яка не сходить зі шпальт світових медіа, зокрема і російських. Утім, градус подачі цього питання регулярно змінюється. Чим глибше ЗСУ заходять у тил окупантів і звільняють захоплені території, тим риторика кремлівських кишенькових ЗМІ лояльніша. Крупніше європейське государство місяць. Спецоперация «Захватить страну так быстро, разумеется, невозможно. Демилитаризировать так быстро невозможно». Ті, хто ще влітку закликав до ядерної атаки на Київ, нині мріє співати українських пісень. Настане день, і ми знову приїдемо у гостинний, веселий, світлий та ситий Київ. Наші чоловіки знову звертатимуть шиї, зазираючись на чорнобрових Оксан. Ми всі знову хором співатимемо у шинку один з одним пісню «Ніч, яка місячна», найкрасивішу на землі, українську пісню. Різка зміна риторики свідчить про зміну методичок для розпропаганди. В Кремлі вже давно прагнуть до переговорів, розуміючи безсилля власної армії. Неодноразово президенту України Володимиру Зеленському про це повідомляли лідери країн, які спілкувалися з бункерним диктатором. Ось у жовтні посередником виступив лідер африканської країни Гвінея, який спочатку відвідав Москву, а потім Київ, щоб передати відповідні меседжі. Дорогий мій брате, вчора я був у Росії, спілкувався з президентом Путіним, який попросив передати вам меседж, що прямий діалог дуже важливий для врегулювання конфлікту. У Кремлі наявність такого меседжу заперечили і звинуватили Україну у небажанні домовлятися, тоді як сама Обама руками за. Ми по-прежньому відкриті до переговорів. Ми ніколи від них не відмовлялися. Мы готовы их вести, разумеется, с учетом тех реалий, которые складываются на текущий момент. В Україні прекрасно розуміють, для чого Москві потрібні ці переговори. Змучена і деморалізована армія РФ не здатна на те, щоб завойовувати нові території, а навіть утримати вже захоплені населені пункти. Переговори дадуть можливість виграти час, перегрупуватися і з новою силою напасти. Адже від планів захопити Київ у Москві не відмовляються. В Україні дійсно ніхто не хоче цих переговорів. Про це свідчать свіжі соціологічні опитування, проведені Київським міжнародним інститутом соціології. 86% респондентів відповіли, що потрібно продовжувати збройну боротьбу проти Росії, навіть якщо обстріли продовжаться. Серед опитаних 71% повністю згодні з такою думкою, 16% скоріше погоджуються. Лише 10% респондентів відповіли, що потрібно перейти до переговорів для якнайшвидшого припинення обстрілів, навіть якщо доведеться піти на поступки Росії. Офіційний Київ цей час прислуховується до думки народу і чекають, коли в РФ зміниться влада. Російські понти – від шайки наркоманів, що захопила владу в Києві, до визнання демократичного українського уряду, у якого вимолюють розмову. Минуло 9 місяців і 80 тисяч знищених російських солдатів. Нагадування РФ – ніколи не втручайтесь у політичне життя інших країн. Ви не знаєте, що таке вибори та свобода. Таку позицію підтримує і цивілізований світ. Лідери Франції, Британії та Сполучених Штатів вважають, що переговори з окупантом Україна може вести лише на своїх умовах. Юрій Кусий, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».